Друзі, добрий вечір. Усім, хто разом з нами. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Отже, зустріч президентів України і Сполучених Штатів буде. Джо Байден запросив Володимира Зеленського в гості до Білого Дому в липні. Пропозиція пролунала під час телефонної розмови. І от про що домовлятиметься, і наскільки ця зустріч важлива для нашої країни, перспективи її будемо аналізувати сьогодні. З нашими гостями поруч зі мною Микола Давидюк, політолог. Добрий вечір, пане Микола. Олександр Мусієнко, політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Вечір добрий вам. Вітаю. Дякую, що сьогодні цієї пізні години завітали до нас в гості. Правила дуже прості. Питання-відповідь. У нас мікрофони відкриті. Ми за емоційну, але дуже конструктивну розмову. Ємку, але дуже предметну. Отже, давайте почнемо з найголовніше. Так, вчора відбулася телефонна розмова між лідерами України і Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський поговорив з Джозефом Байденом. Це друга розмова з часу інавгурації, так, президента Сполучених Штатів. І от що там було з найцікавішого. Після телефонної розмови традиційно релізи, ми його дещо підкоригували. Спочатку в одній формі був, потім дещо в іншій. Я просто виписав для себе те, що було. Нібито Байден не наголошував на важливості ПДЧ для України, а запевнив, що позиція України обов'язково буде врахована. Президент Зеленський сьогодні відреагував на цю історію. Давайте зараз послухаємо прямому, будь ласка. Слова не важливі, а важливі конкретні вчинки. Отримає Україна нарешті ПДЧ чи ні – це питання бажання лише самого Альянсу. Якщо отримає, значить нас там дійсно бачать. Якщо не отримає, це теж цілком конкретна відповідь. Володимир Зеленський – президент України. ПДЧ – це план дій щодо членства, якщо я не плутаю. Так, це просто для наших глядачів. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, коли в публічній риториці ми чуємо всіляку підтримку Сполученими Штатами Америки, якщо вже так говорити відверто, Єнс Столтенберг, який очолює НАТО, так, генсек НАТО, в підтримці України щодо інтеграції до цього Північно-Атлантичного альянсу. Чому Штати зараз так обережно до цього ставляться, навіть от якщо виходячи з цих релізів? Тому що там працюють професіонали, які в адміністрації, маю на увазі, які вивіряють кожне слово, кожне формулювання, щоб воно було сприйнято так, як воно відповідає дійсності, а не видають бажане за дійсне, що дуже часто хочуть зробити українські політики чи представники української влади, як і сталося з цим прес-релізом. Це, знаєте, вже це ж другий випадок, фактично. Згадайте перший випадок, коли держсекретар Блінкен приїздив до Києва. І після цього був брифінг керівника Офісу Президента, і він сказав про те, що Україна от отримає ПДЧ, Блінкен підтримує і США підтримує. І після цього Сполучені Штати виправили прес-реліз, своє формулювання, свого представника, і викреслили демонстративно формулювання щодо плану дій щодо членства. Ну, у Штатах також були свої рідні конфузи, які пов'язані. Ну, це ми зробили цей конфуз, розумієте? Всьому, що відбувається, це ми надули цю бульбашку зараз. Я поясню, чому. От зверніть увагу, йшло, ми говорили про те, що розвивається співпраця з НАТО. Вона дійсно розвивається по багатьом аспектам. Військові навчання масовані, спільна військова підготовка бійців наших, присутність в Чорному морі, надання розвідінформації і багато чого іншого, вона тільки збільшується. Але чомусь у нас стався конфуз, вибачте, як кажуть багато, і ми почали надувати, що от-от нам мають дати ПДЧ. Це було здивування для багатьох на Заході. Вони здивувались, кажуть, а чого це так? А ми це використовували як інформаційно. І от у мене зараз складається, я задаю запитання, а для чого ви це робили? Ви знали, що 30 країн, членів Альянсу готові проголосувати за це? Ви знали про це? Не знали. А якщо ви кажете, що Німеччина, Франція, інші не готові, що ви зробили для того, щоб їх переконати? Не переконали? Так чому ви кричите про цей ПДЧ? Чому ви з ним носитесь? І що ми маємо на виході? Зараз буде йти розчарування серед тих, значить, хто помірковано ставиться до НАТО, і будуть казати, от ви знаєте, Захід нас не підтримує і так далі. Ось до чого ведеться політика. Окей, зрозуміло. Пане Миколо, слова не важливі, а важливі конкретні вчинки. Отримає Україна нарешті ПДЧ чи ні? Це питання бажання лише самого Альянсу. Якщо отримає, значить нас там дійсно бачать. Якщо ні, теж цілком конкретна відповідь. Має рацію президент? Ну, я думаю, що позиція розмита, тому що це ж виправдання за слова після розмови з Байденом, а слова неважливі вже для всього Альянсу. І конкретика буде оцінюватися зі сторони Альянсу. Тобто трошки політично розмивають. Перше. Друге, все ж таки відчувається, що в офісі немає прес-секретаря. Все-таки Юлія Мендель взяла в свої надійні руки і вирішила б цю ситуацію. Як мінімум, ну, Байден був би точно спокійний. От. А друга річ, вона більш важлива. Насправді, дійсно, Зеленський
дуже часто не до місця згадує НАТО і ПДЧ. В ті моменти, коли треба просити відверто зброю, гроші і військову підтримку, ми говоримо про ПДЧ. Добре, але ПДЧ це стратегічна. Я буквально секунду. Окей. ПДЧ стратегічна річ. Все-таки вступ в НАТО для нас надзвичайно важливий і, можливо, навіть життєво необхідний. Це наша стратегія. Але в моменти, коли росіяни приводять 200 тисяч військ на наші кордони, ми скажемо, дивіться, у нас є бумажка на 8 років розписана. І що? Це росіян тільки більше розізлить, і це їх тільки більше активізує, мобілізує і згрупує. Тому інколи треба розділяти все ж таки політичне мислення, воно повинно бути більш глибоке і більш різностороннє. Дійсно треба вникати. І останнє, третє. Все ж таки не бачать нас в альянсі. Вони бачать Росію великою загрозою, великою проблемою. А ми як один з моментів каталізаторів цієї загрози. Але давайте чесно. Чи завжди ми заходимо туди, де нас чекають? Ні. Чи хотіли нам безвіз? Та явно, що не хотіли. Чи хотіли нам давати якусь там фінансову допомогу там в якісь моменти? Та теж не хотіли. Але ми хотіли цього. І ми йшли на зустріч цьому. Тому треба вимагати. Я більш ніж впевнений, що коли ми стукаємо в двері, нам не завжди відчинять. Але якщо ми дійсно робимо якісь певні політичні ходи, політичні трюки, правильні, влучні, професійні, ми можемо досягати. І я думаю, що якраз таки ось це один з таких кейсів. Потрібно просто правильно грати в цю гру. Добре, тоді одне поточне і рухаємось далі. А така от пожорщена риторика українського президента, якщо виходити, наприклад, з інтерв'ю Axios, так? Там, де він і до цього Süddeutsche Allgemeine Zeitung, там, де він конкретно називає речі своїми іменами, тверезо, можливо, дещо не політкоректно, можливо, це виходить за рамки традиційної дипломатії. Ну, хіба це не сміливо? Хіба це не те, що, наприклад, хотіли бачити українці, які не дотичні до політики? Це не ви нам обіцяєте, результату. Чому не даєте? Дивіться, хочете найбільший меседж для країн НАТО і для Сполучених Штатів? От найбільший військовий меседж, що ми хочемо в НАТО. Класна реформа сьогодні. Ні, не ця риторика, яка ця так звана нетрадиційна, вона не дає результату. Вони сміються з цього. Вони, дивіться, там зараз, якщо подивитися звіти і заяви Блінкена, особливо там ці джерела, які даються, вони кажуть, Україна злить Росію там, де не треба. Україна говорить про ПДЧ там, де не треба. Виведіть всіх російських агентів, які працюють в наших військах. Виведіть всіх. От скажіть, от вони. Да, ми їх знаємо 30 років. Давайте їх виведемо, скажемо, прізвище, виведемо їх на центральну площу, і скажемо, це Росія, упакуємо їх в літачок і відправимо в Росію. Зробимо одне виключення, що один рейс можна буде відправити. Розумієте, ось це буде меседж. Скажуть, дивіться, як вони очистилися. Друге, давайте виведемо всіх корупціонерів. Хіба ми не знаємо всіх цих пузатих генералів, які грабували на бронежилетах, на патронах, на житті наших солдат, на їхньому харчуванні. Давай це буде другий меседж. Вони скажуть, слухайте, вони корупцію борють. Третій, давайте тоді виходить дійсно на нормальну співпрацю. Коли ми зараз, скажімо, підставляємо НАТО в тому числі там різними коопераціями з окремими країнами. Окей, да. Це оце наша співпраця. От таке наше ПДЧ. Давайте зробимо тут меседж. Розумієте? Ось повертаючи пас Зеленському по справах, це значить з себе починати. Ми хочемо НАТО. Я більш ніж певний, він щиро хоче. Я думаю, що він теж хотів би як президент війти в історію людини, яка привела до НАТО. Безперечно. Ну, це гарні, що називається, російські генеральські погони. Це треба робити, але мені здається, що команда йому повинна допомагати, не виводити в емоцію, допомагати, так? Зрозуміло. А все-таки допомагати. Зрозуміло. Пане Олександре, давайте поговоримо про майбутню зустріч, яка відбудеться в липні. В рамках цієї телефонної розмови домовились про те, що президент Зеленський вирушить з візитом до Сполучених Штатів Америки. От якщо конкретно, 1, 2, 3, 4, 5, скільки цих пунктів буде? Що ми можемо отримати з цієї зустрічі? Що там може бути? Я зараз скажу, єдине, що я хочу зазначити до попереднього, що недипломатичні заяви пан президент може робити по відношенню до західних політиків, однак по відношенню до нашого східного сусіда чомусь ці заяви такі дуже дипломатичні. Ні, ну чому? Це теж навіть достатньо гострі заяви. Ні, ну щодо Путіна риторика там зовсім інша, ніж щодо Байдена, ніж щодо Меркелі, багатьох інших. Ну, я поясню логіку там, якщо стосується провокативних запитань, чи немає логіки. Деяких телеканалів. Ні, окей, там добре. Нема. Там нема логіки, там це абсолютно відсутня логіка, крім як сприймати як заїскування якесь. Значить, що Зеленський стосується Зеленського в Штатах, дивіться. Є ряд питань. І я тут хочу підтримати Миколу і дати в продовження. Крім військових, а військових вивезти, от румуни нам дають приклад. У них, ви знаєте, що звільнили всіх старших офіцерів, хто вчився в Росії або в кого є родичі в Росії. В Норвегії, наприклад, член НАТО, у них, якщо ваші батьки народилися в СРСР чи в Росії, вас не візьмуть в армію, навіть якщо ви громадянин Норвегії. Цікаво. У нас подивіться, що робиться.
Там дружина з Росії, там брат, сват, там вчились разом і так далі. Це боротьба з агентурою, переконаний, що ні. Це те, що стосується НАТО, я хотів би про візит. Це що стосується... Так, це ж продовження. Наступне. Візит. Буде чітко стояти. Судова реформа – раз. Так. Реформа Служби безпеки – два. Співпраця з МВФ – три. Реформа корпоративного управління, щоб вона не була, що називається, знесена, зруйнована в Україні. Це вже чотири. Угу. І наступне – це дійсно кроки, які спрямовані на реформи. Не просто декларації, а вони дійсно будуть спрямовані на західний вектор, і американці це будуть відчувати. І важливий, немаловажливий, чомусь ми применшили в нашому прес-релізі за телефонною розмовою це, а боротьба з пандемією. Американці окремо на цьому наголосили, що 900 тисяч доз вакцин Pfizer вони готові передати. Так треба це розширити? Чому тільки 900 тисяч? Ну, давайте розширимо до 5 мільйонів в рамках COVAX. Ну, тобто є над чим працювати. Це важливе питання. Це просто була правильна допомога. Це те, що ми можемо відчути це вже зараз. Це була правильна допомога, коли ми ну, там не просто там просимо гроші, але ми просимо гроші, тому що ось ми це зробили або зробимо це. Ми просимо, зокрема, таку допомогу, тому що у нас буде це з конкретними дедлайнами і відповідальністю. Тому що формулювання там, ну, ми за збереження територіальної цілісності України, це і так зрозуміло. Ми це чуємо 7 років. Але от конкретна допомога якась буде, пане Миколе, як гадаєте? Ні, ну, дивіться, Штати практично кожного року дають по 200, по 400 мільйонів. Але ця допомога зменшується, на жаль. Ну, так це від нас. Давайте чесно її витрачати і показувати результативність цього витрачання. Друге, все ж таки, коректна політична поведінка. Я пам'ятаю, що Порошенко казав, що мені набридло отримувати одіяла і полотенця. Да, і да, його да. дуже швидко поставили на місце. От, і так само тут. Ну, типу, ці загравання, вони містечкові, вони домашні. Що хочуть бачити Штати? Надійного партнера в даному регіоні. Все. Тобто, сьогодні Туреччина дійсно почала грати в якісь свої ігри султанські, да? Тобто, окей, місце звільнилось, беріть. Це наше, дивіться, ну, це в жарт, звичайно, он Данія, да? Все, спалили Данію в Європі, беріть. Ну, тобто, таких же, насправді, ну, там, щось в жарт, щось не в жарт, але таких рольових моделей безліч. Вон Дуда підтримував на всіх парах Трампа. Ну от знову ж таки, ще одна можливість. Добрий це день, теж в жарт, тому що так само і ми підтримували Джуліані і Трампа. Але є безліч політичних моментів, де ми можемо з однієї сторони політично зіграти, з іншої сторони ми дійсно можемо бути надійним партнером. Плюс, знову ж таки, ми не говоримо про своє лідерство в регіоні. Давайте говорити про це теж піднімає наші ставки. Бо одна річ, одна постколоніальна країна, друга річ – лідер в регіоні, який за собою веде 10 країн. Це вже зовсім безперечно. Інша розмова. Безперечно. І останнє. Я думаю, що Зеленському потрібно все ж таки встановити місток довіри. Україна розбила всі можливі іміджеві речі. Ми сьогодні проблемна дитина в садочку, яка постійно то б'є посуд, то щось краде, то щось, значить, портить. Нам треба стати дорослішими, нам треба перестати бути дітьми. Ось ця риторика, що во всьому винні там хтось інший, але не ми, то Захід, то Росія ще. Давайте починати з себе. Да, російські війська тут. Це розмова факт. Номер один. Да. Крим, Донбас, давайте звільняти да. разом. Це для вас ми боремося, в тому числі. Але там наші громадяни, нам важливіше. Друга річ, дійсно, реформа корпоративного управління. Якщо ми вийшли на реформу, ми кажемо, що ми цивілізовані люди, так давайте й боротися, як цивілізовані люди, за те, щоб у нас не було корупції, щоб у нас було ефективне управління, щоб нас дійсно наші компанії хотіли заходити іноземні інвестори. Ну і третє, я думаю, що все-таки в тому числі свобода слова. Тому що закон про деолігархізацію несе надзвичайні ризики, в першу чергу, для засобів масової інформації. Бо якщо дивитися термінологію, то термінології по ЗМІ виписано більше, ніж по олігархах. На цьому наголошували дійсно експерти, медіа-експерти в нашому середовищі, в тому числі. Пане Олександре, реформа корпоративного управління і, зокрема, те, що відбулось, знову ж таки, в контексті ну, деяких західних видань. Коли вони написали про те, що нібито зустріч пана Зеленського з паном Трампом могла відбутись до його зустрічі з Путіним. Я нагадаю, на 16 червня запланована в Женеві, так? Але не відбулась нібито ще раз через те, що був звільнений глава НАК «Нафтогаз України». Ну, ще раз, я не знаю, правда це, не про ніхто не знає. Про це повідомляє окреме видання. Це авторитетне джерело. І плюс ми знаємо да. зв'язки Блінкіна із виданням, і взагалі наближеність видання, плюс, скажімо, то, як воно зараз росте, його авторитет взагалі в Штатах, це одне з найбільш технологічних ЗМІ в Сполучених Штатах, на які насправді зараз всі рівняються. От, виходячи з цього, пане Олександре, скажіть, будь ласка, це також певний сигнал, це має місце бути? Це та реальність, з якою ми зіштовхнулись, чи, знову ж таки, це відповідні маніпуляції?
це в тому числі інформаційні якісь, ну, не знаю, чи провокації, але чи можна так сказати? Розумієте, в чому ситуація? Я думаю, що перебільшення, ну, звичайно, я думаю, пану Коболєву приємно все-таки, йому це, як думаю, як комплімент. Ну, така зустріч на такому рівні, і через Коболєва президентів, скасовується, так, ну, я думаю, що його це точно десь, ну, его, да, його там потішило, але... Розумієте, в чому ситуація? Ми ж повинні зосереджуватися на існуванні інституцій, наглядових рад, органів влади і таке інше. Зверніть увагу, хіба хтось в Сполучених Штатах наполягає на тому, щоб відбулось засідання РНБО і всіх олігархів чи будь-кого іншого оголосили поза законом? Йде наполягання, що проведіть судову реформу, у вас є правоохоронні органи, є антикорупційні органи, хай вони займаються. Є порушення законодавства, притягуйте до відповідальності. Немає, ну так вибачте, великий бізнес є в будь-якій державі. Ми від цього нікуди не уникнемо. Фінансувати ЗМІ чи той чи інший, ну це теж право на підприємницьку діяльність в тому числі. Це теж ініціативи, це теж нікуди не зникне. Тому треба зосереджуватися на тому, наскільки ефективно працюють окремі інституції. І не треба забувати, що все-таки, звичайно, держава як акціонер, як Кабінет міністрів, тут я з президентом можу погодитися, що все-таки вони мають право ухвалювати те чи інше рішення. Але, повірте мені, от спостерігаючи і спілкуючись з юристами, і дивлячись на те, як уряд ухвалює деякі рішення, РНБО, інші, ну, там є дуже багато приводів, за які потім просто можна брати і це скасовувати в судах. Тому що не забезпечується юридична чистота. Я задаю запитання, а чому? Ну, якщо ви хочете ухвалити якесь рішення, у вас що, немає міністра юстиції, у вас немає юридичного блоку, який може порадити, як це зробити? Окей, повернемось до запитання. То ця зустріч не відбулась, тому що не планувалась, тому що звільнили Коболєва, він зараз десь там радіє. Тому що що? Тому що її не повинно було бути. Чому не відбулася зустріч до зустрічі з Путіним? Важко сказати, що така зустріч взагалі мала бути. Угу. Я сумніваюся, що вона взагалі би планувалась. Переговори телефонні так, а зустріч... Ви ж розумієте, американці вже стільки нам меседжів відправили за цей час, а нам так. Угу. А ми їх так пропускаємо або так десь сприймаємо і щось там хочемо видати, як за те, що ми там сприйняли. Окей, зустріч можна, вже якщо можна про цю зустріч, да, мене трошки інше, ну, розуміння, воно суб'єктивне. Прошу. Дуже насправді. Тобто, все ж таки, телефонна розмова планувалась в понеділок. І зрозуміло, що команда офісу розповідала б це як перемогу, з нами сконтактували. А американці знали про це, ну, тому що, скажімо так, зранку з'явилась новина о 9-й по київському часу, да? А в там 12-й о 1-й вони зізвонились. Ну, Байден не живе в такому режимі, що за 3 години йому позвонили. Безперечно. Так. Тобто зустріч, розмова планувалась. І тут якраз перед розмовою задають тон інформаційного сприйняття, що мала бути не просто розмова, а ціла зустріч. Ми про вас, як про державу, кажуть Сполучені Штати цим жестом, подумали. Коли зустрічаємося з вашим ворогом, ми вас запросили. Приїжджайте. Але ось ці кроки, які ви робите по знищенню реформ в країні, вони не сприймаються. Це меседж штатів, він дуже чіткий, він дуже дипломатичний, він дуже політичний. І його треба читати. Тому що все ж таки, якщо ми говоримо там одне слово англійське, одне українське, то нас від того більшими партнерами не сприймають. Але якщо ми все-таки прогнозовані, сильні, чесні партнери, тоді якраз таки і нас такими будуть сприймати. А оце натяк, що ти по друзі, дивіться. Окей, Миколо, зустріч Путіна і Байдена в Женеві. Що для України може принести ця зустріч? Дивіться, я думаю, що, завершуючи попередній топік, те, що це не катастрофічно, що ми пропустили, але бажано краще, щоб ми були. Я думаю, що в липні будемо намагатися відбудувати щоб це. Були де? Зустріч перед зустрічю з Путіним, наша. Ага, окей, це було зрозуміло. Краще, але це не катастрофа. Зрозуміло. Тобто зафіксуємо просто. Да. Друга річ про Женеву. Путін теж переживає. Путін на Байдена не ставив. Путін втягував сім'ю Байдена в дуже негативні речі. І зараз Путін їде туди не з позиції сили, навіть не з позиції рівних. Давайте чесно, чому Макрон літав там місяць-два тому в Росію? Він домовлявся за цю зустріч. Ну, Макрон був переговорщиком, перша річ. Друга, Путін розуміє, що в нього є потік цей північний. Так, він практично добудований, це вже факт. Дійсно, тут можна Шрёдера, лобіста Росії, привітати. Але є велика кількість юридичних зобов'язань, і в тому числі політичних. І зараз Путін не приїде з фактом, ну все, я добудував. Він приїде з фактом, а як це легалізувати? Ну, так. По великому рахунку, це нелегальна забудова, да? Я думаю, багатьом киянам це дуже знайомо. Тобто збудувати збудували, введіть його зараз в експлуатацію. Так вони будуть це намагатися. І тут наш шанс.
Це наш шанс нав'язати свої умови, нав'язати життєдіяльність української газотранспортної системи. Тому що все ж таки ми можемо отримати 1 мільйон тонн металобрухту, який буде коштувати нуль. Тому зараз для нас, та ще обслуговування з українського бюджету. Для цієї зустрічі дуже важливо нам відправити свої меседжі, дуже важливо з нею слідкувати. Але, скажімо так, я вірю в те, що принципи наших партнерів, вони все ж таки непохитні. Навіть будь-яка пропозиція, яку міг би зробити Путін, а він буде робити їх дуже цікаві і дуже солодкі, все-таки, щоб вони не пройшли. Пане Олександре, якщо говорити про Північний потік-2, в Росії заявили про те, що перша нитка цього газопотоку добудована, до кінця року повністю його вже мають запустити. Повністю. В липні президент зустрічається з президентом Сполучених Штатів. В цьому контексті будуть якісь перемовини? Тому що Микола правильно сказав, добудувати це не означає реалізувати і повністю його запустити. Що тут, які є козирі в Україні з тим, аби припинити, зокрема, це? Тому що, знову ж таки, спочатку у Штатів була одна риторика, потім вона змінилась на конкретні дії, які призвели до того, що вони не запровадили санкції щодо операторів Північного потоку-2, і таким чином він його дозволили добудувати. Ну, тому що це ж було прогнозовано, у Байдена програма така президентська. Ну, треба було її читати, там написано «зелена енергетика». А значить, Сполучені Штати зменшують видобуток газу. За яким чином Трамп хотів видобувати ще більше газу і скраплений газ нарощувати постачання Європи? Да. Байден проти цього. Так яким чином вони можуть витісняти російський газ? Ну, немає альтернативи поки що. Натомість Байден хоче втягувати ще більше Росію і інші держави, якраз питання збереження клімату, енергетики зеленої і таке інше, що поступово все-таки буде зменшувати споживання газу і так. Це теж певна стратегія. Тому що нам в цій ситуації зробити? Ну, не бігати вже як списаною, вибачте, торбою, всім кричати, ой, нас зрадили там, і таке сталося. Так буває, добудують вони, скоріш за все. Нам просто треба дійсно домовлятися про гарантії збереження, а я думаю, що вони вже поступово йдуть ці домовленості про, по-перше, збереження транзиту через територію України, це раз. По-друге, про якісь гарантії компенсації, це теж треба говорити. Давайте про компенсації ми поговоримо, але одразу після реклами, Олександр, так? Тому що вже час. Про компенсатори одразу після реклами залишайтесь на НТН, це програма «Акцент». Друзі, всім ще раз добрий вечір. Програма «Акцент», телеканал НТН. Мене звати Юрій Бібік. Говоримо в тому числі і про майбутню поїздку президента України до Сполучених Штатів Америки. В завершення я хотів би запитати, що вона змінить для конкретного українця. От що вона принесе конкретному українцю? Він буде щасливішим, він буде багатшим, він в захисті себе відчувати. Що буде? Ну, я думаю, приблизно вона принесе стільки ж саме, як зустріч Путіна принесе після зустрічі з Байденом. Mm-hmm. Да? Ну, тобто, ну, не зміниться світ за одну зустріч. Тобто, це протокольні речі, це стратегічні речі, де випрацьовуються програми. Дійсно, це перша зустріч. Тобто тут теж треба говорити про те, що це дуже важливо. Новообраний президент, лідер вільного світу, да, зустрічається з нашим президентом. Це нормально, тобто всі зустрічалися. Чому ми не можемо стати Ізраїлем для Сполучених Штатів Америки? Ну, тому що місце Ізраїлю зайнято самим Ізраїлем. Має стати кращими. Вот. Ну, але насправді, дивіться. Прогрес поки що. Складні відносини і в Ізраїлю теж, але 30 мільярдів щороку отримують. Ну, добрий день. От, але дивіться, насправді Україні треба навчитися ще бути Ізраїлем. Раз. Друге, навчитися лобіювати себе в світі і вибудовувати зовнішню стратегію таким чином, щоб на нашій стороні 100% і беззаперечно були такі лідери типу Сполучених Штатів, Британії чи будь-якої іншої країни. Мені здається, що в Україні є шанс, я повністю погоджуюсь, що ми можемо стати навіть кращими, враховуючи наші діаспори у всьому світі, які дійсно сьогодні є надзвичайно впливовими. Вчора слухав якраз на одному з ефірів був з Дмитром Гудковим, російським опозиціонером. Говорить, що українські діаспори сильніші в світі, ніж російські діаспори. Він собі ставить завдання, щоб російські були теж сильними. Але ми цим не користуємось. Ми цим не користуємося. Ну, мені здається, єдине, де точно працює наша діаспора прямо на 100%, це Канада. Але уявіть, класний, якби наша діаспора так працювала в Сполучених Штатах, дійсно тоді шанс бути Ізраїлем. Але я думаю, що це їхня історія, у нас своя історія. От, і мені здається, що на цю зустріч треба їхати дійсно з конкретикою, без жодної суб'єктивщини, не заради селфі. А дійсно для Зеленського це змога вилагодити відносини до кінця свого терміну. Тобто сьогодні в нього зустріч з Байденом для нього дуже доленосна. Насправді до неї потрібно готуватися як в останнє.
розуміючи, що на кону відносини з Росією, енергетична безпека, фінансова безпека, давайте говорити чесно, ну і пандемія. Зрозуміло. Штати виходять, дивіться, дуже важливо, Штати в липні 4-го, на День Незалежності, виходять в постпандемічний світ. Давайте запригувати в їхній паровоз. В них будуть вакцини. Сьогодні всі контракти дійсно зациклені на топах світових лідерах. Да. Штати виходять з цього. Час. І ми перші приходимо на зустріч. Давайте домовлятися. Давайте виведемо країну в постпандемічну зону. Месець і будемо швидко розвиватися. Дякую, Микола. Пане Олександре, просте конкретне запитання. Усі зустрічі президентів мир для України наблизять? Ну, нам потрібно точно, я думаю, домовлятися про військово-технічну співпрацю і про те, щоб виробляти зброю тут спільно з американськими підприємствами, німецькими. Ну, слухайте, коли президент дає інтерв'ю німецькій пресі і каже, що нам треба стрілецька зброя, ну, знаєте, на 7-му році війни це трошечки звучить як вирок військово-промисловому комплексу, який насправді у нас надзвичайно потужний. Поставте правильні задачі. Але для того, щоб стати Ізраїлем, нам потрібна співпраця. Нехай нам Ізраїль, Сполучені Штати, інші країни спільно з нами заходять технології, ми будемо виробляти тут. І це відчує дуже багато людей. Як і боротьба з пандемією, і багато чого іншого. Ось ці конкретні пункти мають стояти на порядку денного. Дякую дуже за візит і за конкретику. Було дуже цікаво. Отже, Микола Давидюк, політолог, Олександр Мусієнко, політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами в цій частині програми. Побачимо вже завтра традиційно о цій порі. Залишайтесь.